Бюджет рекордними темпами. Яким вийшов головний кошторис країни, написаний на швидку руч під диктуванням МВФ та проголосований за традицією під прикриттям ночі? Невдоволені геть на вулиці. Хто розкручує новий політичний тренд із блокування міст та магістралей? І наскільки масштабним може стати це явище ближче до виборів? Податок на заробітчанство. Скільки хочуть видоїти з тих, хто змушений шукати роботу за кордоном? Зелений змій на українських дорогах. Чому ні підвищення штрафів, ні посилення контролю не можуть побороти любов водіїв до оковитої? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо головні подробиці тижня, що минає. Доба, яка годує весь рік. Депутати проголосували за бюджет. Билися за державні видатки з вчорашнього дня і аж до сьогоднішнього ранку. Десь тільки після 6-ї години розійшлися, щоб поспати хоча б трошки. А вже о 10-й знову повернулися у Верховну Раду на традиційну годину запитань до уряду. Хоча й не усі, але ті, що прийшли, були такі свіженькі, ніби розподіл грошей їх тільки бадьорить. Отже, як і хто буде витрачати трильйон державних гривень, знає моя колега Катерина Лисенко. До депутатських вояжів ще далеко, і до Нового року цілий місяць, а в парламенті вже бюджетна ніч. Бо на кону надважливий приз – черговий кредит від МВФ. Як тільки бюджет буде прийнятий в тих пропозиціях і рекомендаціях, які були узгоджені з нашими міжнародними партнерами, транш від Міжнародного валютного фонду буде наданий зразу. В цьому бюджеті 32% спрямовуються на велику фінансову піраміду, яка називається «Борги держави Україна». Це 419 мільярдів гривень. Порівняйте це з видатками на оборону – 85 мільярдів, або з доходами пенсійного фонду, які 120 мільярдів гривень. Крім того, бюджет на наступний рік повністю обслуговує ці шалені тарифи. Уже на старті зрозуміло – «Батьківщина», «Самопоміч» та «Радикали» голосів не дадуть. По 5 разів на день ми говоримо з прем'єр-міністром. Він мені дзвонить, я йому дзвоню. І в нас нормальний робочий контакт налагоджений. Але він мені про своє говорить, що йому треба бюджет, бо йому кредит треба взяти. Та в четвер зранку прем'єр у парламенті, а робочий день про всяк випадок продовжують. Ось цей документ на 500 сторінок нардепи намагалися хоч переглянути. Що в нас повернулося до другого читання? Зараз уже по строчці субсидії залишилося не 55, а 35 мільярдів. 35. А 20 мільярдів залишили на нікому поки не зрозумілу монетизацію, коли в грошовій формі будуть фактично комусь видавати гроші, а комусь не видавати. Ми вважаємо, що перед виборами, які будуть наступного року президентські і парламентські, це може виглядати як такий в готівковій формі хабар. Виловили в бюджеті взагалі феєричну історію, коли президент створив фонд свого імені, фонд президента на освітні програми і наукові програми. Туди писали 1 мільярд гривень і фактично прописали, що ці гроші будуть витрачатися на підключення інтернету в сільських школах, на будівництво басейнів, а також на компенсацію податкових пільг, вдумайтесь, податкових пільг за використання газу. Ну що це, як не підкуповування виборців? Чуть більше долара повищається прожиточний мінімум, і на кілька доларів тільки планують підняти пенсію. Но при этом и дальше предусмотрена инфляция, при этом и дальше предусмотрена растрата денег по абсолютно неэффективным статьям бюджета. Поки в кулуарах обговорюють цифри, профільний податковий комітет терміново збирається за зачиненими дверима. Там годинами обговорюють, які податки змінити та які акцизи підвищити. Що зрештою вийшло, депутати просто фізично не змогли прочитати, бо документ роздали за півгодини до голосування о 4-й ранку сонним слугам народу. Та за традицією останніх років виснажені депутати все ж голосують за зміни до податкового кодексу. На годиннику – майже 5-та ранку. Далі – сам кошторис. Остаточні поправки депутати вносили з руки і, зрештою, бюджет дещо перекроїли. На 12 мільярдів збільшилась дохідна частина. Бюджет залишається збалансованим і реалістичним. Дефіцит в межах 2,3%. Прохання підтримати законопроект. Та зала знову поділена навпіл – на критиків і захисників. Це бюджет нашої оборони.
102 мільярди гривень тільки на Збройні сили України. Ми на 30% в середньому піднімаємо заробітну плату нашим воїнам. 83,1 мільярда – МВС, 9,5 мільярдів – СБУ, Генеральна прокуратура – 7,3 мільярда гривень. Витрати на всіх цих правоохоронців разом перевищують витрати на армію. Колеги, давайте будемо чесними з собою, чи сьогодні люди почуваються безпечно на вулиці? Чи в нас покращилась криміногенна обстановка? З яких таких підстав взагалі підвищувати фінансування правоохоронним органам? Влада підняла тарифи на газ на 25%, загалом до 70% буде підвищення, а зарплати підняли тільки на 15%. А підвищення пенсій за весь 2019 рік на 60 гривень. Інфляція, зростання цін, галопуюче зростання цін, з'їсть ці копійчані підвищення за один тиждень. Зрештою, слово бере прем'єр. Це остання можливість публічно схвалити нардепів. Ми зберігаємо видатки на фінансування нової української школи. Ми збільшуємо мінімальну заробітну плату в межах тих можливостей, які дає сьогодні нам економіка. Країна має більше 50 мільярдів накопичених доларів, боргів, а це один бюджет країни, за який ми зараз маємо з вами розраховуватись. Шоста ранку, бюджет ухвалено. 240 депутатів за. Радикали «Батьківщина», «Самопоміч» не голосували. Ми вважаємо, що це бюджет поліцейської держави з бідним населенням. 4,9 мільярда, які анонсуються як виконання місцевих інвестиційних програм, це якраз і плата за те, що мажоритарники і інші групи проголосують. Тому що, якщо ви побачите, хто голосував за бюджет, голосувала «Воля народу», голосувала «Відродження». Прикро, що 4 депутата з опозиційного блоку також підголосували за цей бюджет. Це свідчення того, що залишки опозиційного блоку, які залишились під контролем Петра Порошенка, вони продовжують підголосовувати по різних питаннях. Зрештою, уряд виконав домашнє завдання від МВФ – ухвалити бюджет до 1 грудня. Без голосування за бюджет саме на цьому пленарному тижні у нас би були складнощі з отриманням у цьому році 1,5 мільярда від Міжнародного валютного фонду. А вже о 10-й ранку в сесійній залі нове засідання, хоча зійшли сюди і не всі, а найсильніші. Проте вже не торгувалися. Бюджетні питання закрили. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Володимир Гройсман, голова уряду, подякував депутатам за оперативне схвалення держбюджету. Прем'єр підкреслив, що вперше це сталося до початку грудня. Ми маємо абсолютно стабільність і в кінці цього року, і наступний рік. Рік є непростий. І економічно, і політично, оскільки у нас є величезне навантаження зовнішніх боргів. Але разом з тим цей бюджет є збалансованим і реалістичним, що дуже важливо. Ми зберігли всі програми – і безпека, оборона, і медицина, і освіта, і будемо будувати дороги, і децентралізація, яка отримує додаткові ресурси. Ми в грудні маємо отримати підтримку від Європейського Союзу, Світового банку, Міжнародного валютного фонду для того, щоб виплачувати ці борги. І це дуже важливо, що депутати сьогодні ухвалили всі необхідні рішення для того, щоб ми рухались далі. Певно, тепер ще до різдвяних канікул МВФ та інші західні кредитори встигнуть проаналізувати документ та розглянути рішення про надання Україні фінансової допомоги. А що найголовніше для самої країни в ухваленому бюджеті? Це тема для розмови з нашими гостями. Олексій Гончаренко, представник найбільшої парламентської фракції блоку Петра Порошенка, та Тарас Козак, економічний експерт. Дякую вам, що знайшли час на поговорити про бюджет цього року. Олексій, давайте з вас почнемо. Ось щойно почули, прем'єр радіє, що вперше бюджет прийнятий до грудня місяця. Здавалося б, це дуже добре, але ж у листопаді у вас все ж таки більше часу на обговорення головного кошторису України, здавалося, мало б бути, да, ніж там за 2 дні до Нового року, як це завжди голосувалося. Так чому знову було це шоу з нічним розглядом і оце на гора видавали і поспіхом голосували? Багато депутатів жалілися, що навіть суті поправок отих вони не розуміли. Ну, по-перше, хотів би відзначити, що все ж таки ми проголосували не вночі, а вже зранку. Тобто це бюджетний ранок, а не бюджетна ніч. Це привід для жартів. А це перше. По-друге, хотів би нагадати, що бюджетний процес почався ще 15 вересня. І ми більш ніж 2 місяці обговорювали цей бюджет.
Хочу звернути вашу увагу, що це відбувається тільки протягом останніх 3 років. Ніколи раніше вчасно уряд не подавав бюджет, згідно бюджетного кодексу, і ніколи ми не приймали бюджет, як зараз в листопаді. Це також є позитив. Що стосується цієї ночі, ну, повірте мені, я б сам не хотів, щоб це було вночі, і мені було б навіть фізично легше це робити в інший час. Але, наприклад, рівно рік тому Конгрес Сполучених Штатів Америки розглядав податкову реформу і почав о 10 ранку і закінчив о 2 ночі, 15 годин. І це, на жаль, відбувається в парламентах різних країн, це не тільки Україна. А їм також приносили по 500 сторінок щойно надрукованих поправок, і вони їх голосували просто так? Я там фізично не знаходився, тому прокоментувати важко. Ну, але я думаю, вряд чи. Але також були дуже жорсткі запеклі дискусії, і також роздруковувалися останні миття, думаю, і якісь можливі правки. 15 годин вони вели дискусію, аж поки все посередині ночі прийняли рішення. Тому це не є суто українська специфіка. Хоча я сподіваюся, що як ми вже зробили крок великий, що ми починаємо розгляд бюджету вчасно в вересні, то можливо я через 1-2 роки ми і завершувати бюджетний процес будемо гарно по-європейськи, не вночі. Зрозуміло, але все ж таки всі ми розуміємо, що головна причина ухвалення бюджету до грудня цього року – це вимога МВФ. Так, пане Тарасе? Що тепер? Транш МВФ вже точно у нас в кармані, як ви вважаєте? МВФ не вірить Україні, не вірить українській владі. І тому я впевнений, що до того часу, поки законопроект не буде підписаний спочатку Парубієм, як головою Верховної Ради, потім президентом і оприлюднений, до того часу говорити про кредит буде надзвичайно рано. Я сподіваюся, що так, що це буде підпис поставлений, що це оприлюдниться, і після цього незабаром ми отримаємо ще цього року кредит Міжнародного валютного фонду. Це дуже важливо, тому що після цього кредиту відкриється дорога для фінансування бюджету, оскільки кошти від МВФ йдуть тільки в Нацбанк і ніяким чином не впливають на фінансування пенсій там чи інших видатків. То після цього вже ми отримаємо приблизно 1,5–2 мільярди доларів від Світового банку і від Європейського Союзу, які кошти вже одобрені, але чекають... Пане Тарасе, мене хвилює питання термінів. Коли ми, оскільки ми ще можемо потерпіти без грошей, без цього транша МВФ, і коли б найкраще його було отримати? Так виглядає на сьогодні, що до кінця цього року ми не зможемо профінансувати всі видатки, якщо ми не отримуємо хоча б один з цих траншів, чи від Європейського Союзу, чи від Світового банку. Тому що поки що бюджет, дефіцит перевищує, ніж той, який запланований. І якщо цих коштів не буде, значить прийдеться не виплатити якісь кошти або на соціальні видатки, або на якісь інші видатки. Це буде досить небезпечно, тому що так от неочікуваний секвестр бюджету, це дуже неприємно. Зрозуміло, Олексію. Одне з найголовніших, найгостріших питань зараз для нашого населення – це все ж таки субсидії. Ви не на одному ефірі говорили, що видатки на субсидії потрібно збільшувати. Добре ви. Сам президент сказав, що потрібно збільшити видатки на субсидіальну допомогу населенню. В результаті що вийшло в бюджеті? Увеличене заложене асигнування на субсидії. Для сравнения, в прошлом году, ну, то есть в действующем году, у нас был заложен в 71 миллиард на этот год, включая 27 миллиардов задолженности на 1 января 2018 года. То есть было фактически на этот год 44 миллиарда. Теперь уже не в проекте, а в бюджете страны на 2019 год заложено 63 миллиарда гривен. То есть на 19 мільярдів гривень більше на виплату субсидій. Якщо ці цифри остаточно не вистачить, буде переглядатися ця норма? Ну, життя, вона може відкоректувати щось, але субсидії будуть профінансовані в повному об'ємі. Це соціальне обов'язок держави, і ми його обов'язково осуществимо. Добре, дякую. Ми продовжимо розмову з вами буквально за кілька хвилин. А зараз ще одна тема. Уряд постійно шукає можливості для наповнення бюджету, і грошей іноді не вистачає на дуже чутливі витрати. В цьому сенсі, мабуть, найпомітнішим було те, що сталося влітку, коли Пенсійний фонд не зміг вчасно профінансувати виплату пенсій, пам'ятаєте? З наступного року, щоб підлатати бюджетні діри, вже вирішили підвищити деякі податки, акцизи. Але урядовці звернули увагу ще й на доходи заробітчан. Це мільярди доларів. Хоча ці гроші витрачаються переважно в Україні, а це означає, що люди все ж таки сплачують із них ПДВ і акцизи, купуючи товари та послуги, напряму як доходи фізичних осіб, перекази від заробітчан не оподатковуються. Чи зможе влада зібрати з людей ще й такий податок? Галина Якушко розбиралася. Заробили за кордоном, поділіться з батьківщиною. Обкласти українських заробітчан податком надумали в Кабміні, аби вони не лише бюджети сімейні поповнювали, а й скарбницю державну. Та соціальний міністр Андрій Рева називає це справедливістю, мовляв, родичі трудових емігрантів і так на валюті розкошують, тож на субсидію не мають права.
а загалом суми, які надходять Україну з овочевих плантацій, будівництв та сфери сервісу, вражають. Що казати, українські заробітчани фінансують батьківщину краще, ніж МВФ. Лише за цей неповний рік вони передали 6,5 мільярдів доларів. Це в Мінсоцполітики підрахували. Тож не дивно, що з'явилося бажання трохи від цієї суми відщипнути. Хай буде стидно нашим всім чиновникам, щоб вимагати від таких бідних людей, які стільки сліз пролили, стільки ночей виплакали. А нині, якщо їм мало, то хай беруть. Хоча заробітчани, які часто працюють офіційно, і так сплатили податки в країні, де заробляють, та в нашому уряді будуть вважати це доходом їхніх родичів. Бо ми живемо з податків, і кожен, хто працює там, переживає, щоб тут поліція належним чином охороняла його родину. А поліція працює з податків, всі це повинні розуміти. Бідність, там, великі розміри, це на газ, немає нічого спільного, це все стороннє. Є дохід, заплати, крім 18% податку з доходів фізичних осіб, плюс 1,5% військового збору. Вони сплачуються паралельно. Оце мова йде про цю суму податків. Скільки відсотків хочуть брати із заробітчанських грошей у скарбницю, в уряді не уточнюють. Та юристи кажуть, це може бути близько 20% від суми переказу. От тільки не всі трудові мігранти переказують гроші через електронні системи. Загалом їх передають трьома шляхами. Дехто привозить кеш із собою раз на півроку. І виявити їх неможливо. Інші домовляються з водіями автобусів за посередницькі 10%. І третій варіант – офіційний переказ. Для тих, хто працює по-білому, гроші не оподатковуються, бо в графі переказу заробітчани завбачливо пишуть «подарунок» чи «повернення боргу». Тож як уряд хоче провести аудит заробітчанських фінансів і змусити їх платити – незрозуміло. Вочевидь, лише батогом. Позбавлення будь-яких прав і на отримання соціальних допомог, якщо є немає обґрунтування зайнятості і її заробітків, неможливість придбання вартісних речей без обґрунтування доходів, то в такому випадку кожен заробітчанин наввипередки буде подавати і декларувати походження своїх коштів. Село Луки, Львівщина, Західна Україна вже давно асоціюється із заробітчанським бумом. Будинки тут один кращий за інший, з металочерепицею та дорогими парканами. У дворах мало не лише шафний дизайн. Як то кажуть, усе, що нажито, непосильною закордонною працею. От та хата, де металочерепиця, та червона, там жінка в Італії вже давно, років пене 18. Більше тут... до Москви там їздять. Вище також в Італії. Там далі Італія, Москва. Є багато так. Близькі Польщі та Чехія, давно популярні Італія і Португалія, і досі популярна Росія. Географія заробітчанства широка, на ягодах, на будові чи в прислузі. Люди чи не з кожної хати в Луках. Дехто працює тимчасово, дехто залишається надовше. Були дуже важкі дні, тому що якось треба було жити далі. І як сьогодні пам'ятаю, дивлячись в вікно, вона нам просто помахала і поїхала. Оліної мами немає вдома вже 17 років. Вона залишила на старшу доньку, двох молодших і поїхала шукати кращої трудової долі в Італії, доглядати стару сеньору. Все зароблене надсилала дітям. Я навіть писала, що я купила, ну, кожну копійку. Це пішло на хімію, це пішло на продукти. Там ми зробили закупи на зиму, там відвідування от, чи в школі якісь. Там... Події в селі. За мамині гроші дівчина зробила ремонт, видала заміж сестер, поховала діда та лікує бабцю. Сама Ольга працює вчителькою за копійки, а тому й досі бере італійську допомогу в матері. То в туалет забігла, то в телефонну будку забігла, боялася, щоб мене хто не побачив. Так жила. Пані Ірина була на заробітках 10 років, бо виходу не було, жити було ні з чого, роботи не було. Працювала лише сестра та й та вчителькою. Ото вчителі, сестра працювала, вчительський колектив. Сестра де тут є? От, сестра моя та. За зароблене пані Іриною сестра з племінницею купили хату і доживати віку жінка повернулася додому. За ті гроші все купили, зробили ремонт в тій хаті і купили, ні, там ті меблі в нас були, от і купили меблі, ту стінку. Ну, головне, ремонт зробили.
Зробили ремонт, бо купили стару-стару хату. Те, що нам прислали, те все вклали сюди. І таких історій у Луках і в сотнях інших українських сіл тисячі. Заробляли хто на хату і ремонт, хто аби сім'ю та дітей прогодувати. І при цьому їх не бачили. А все тому, що на батьківщині роботи не було. Загалом трудова українська реальність у цифрах така. Людей працездатного віку в нас майже 18 мільйонів. Десята частина з них офіційно безробітні. На заробітках понад 3 мільйони, а на сезонні роботи за кордон їде утричі більше. Зрозуміло, що держава недоотримує великі гроші, та чи поповнять заробітчанські заробітки діряву, державну скарбницю – це ще питання. Швидше водії міжнародних автобусів будуть краще заробляти на посередництві, а самі заробітчани частіше приїжджатимуть додому з готівковими валютними подарунками. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Львівська область. Продовжуємо розмову з нашими гостями. Олексій Гончаренко, заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка», і Тарас Козак, економічний експерт, зі мною зараз у студії. Пане Тарас, от ви вірите, що уряд зможе оподатковувати навіть гроші заробітчан? Наскільки це реально і чи не призведе це до якихось соціальних наслідків? Я вважаю, це взагалі ганьба. Ганьба для нашої влади сьогодні. Оподатковувати ще людей, яких ця влада змусила виїхати за кордон в пошуках роботи. Вони платять там податки, і влада хоче оподатковувати їх ще раз оподатковувати їхні доходи. Це ганьба. Тому що кошти, які потрапляють в Україну, це, між іншим, 10% нашого ВВП. 10%. Кожна десятий долар чи гривня – це від заробітчан. Вони справді, з них сплачуються податки, коли люди купляють товари чи послуги. ПДВ, акцизи і так далі. На бензин чи на будь-які товари. І казати, ще з них заплатіть ще якусь певну суму, ну, це, мені здається, зовсім не коректно. Наскільки це реалістично, я спитав. Ну, я питаю, як ви думаєте, що ми будемо мати наслідком? Це буде не остання ганьба в нашій країні. Що буде наслідком? Наслідком буде те, що ці кошти зникнуть з офіційного обороту. Вони не будуть приходити в Україну офіційно, вони будуть десь там передаватися, а в гіршому випадку просто ці люди приплюнуть на Україну, вивезуть звідси своїх родичів, і Україна просто не матиме ні цих грошей, ні цих людей, ні майбутнього з цими людьми. Тобто я вважаю, що цей крок це неможливий і не можна допускати такий крок. Пане Олексій, а ваше відношення до цього питання? І як ви думаєте, чи ризикне уряд це зробити з огляду на те, що попереду у нас двоє виборів? Я вважаю, що цього не буде. Цього немає зараз. І якщо кожну ідею, яка звучить там на засіданні уряду, приймати серйозно, то тоді треба бути весь час в паніці. Це ідея, напевно, чиясь, яку я вважаю не дуже доречною. І точно такою, що, яку не треба втілювати в життя. Інша історія – субсидії. Коли сьогодні люди отримують субсидії, при цьому отримуючи величезні перекази за кордону, то це інша історія. Бо субсидії – це ми всі з вами, ті, хто працює в Україні, сплачують податки. Ми віддаємо тим, хто соціально незахищений, щоб допомогти їм. А якщо в людини є серйозні приходи, хай це буде від мами чи від тітки, це неважливо. Але вони мають гроші. І тут, щоб ми всі допомагали цій людині, ну це неправильно, це нечесно і соціально несправедливо. Тому що до субсидій це є, я вважаю, правильно. А що стосується безпосереднього оподаткування цих заробітків, це не треба робити. Угу. І я впевнений, що цього не буде. Давайте про соціальну справедливість, про яку ви заговорили, трошки детальніше. В цьому році до бюджету наступного року було дуже багато соціальних вимог. Викладачі вишів вимагали підвищення зарплат, зарплат офіцери вимагали підвищення. Все це було ураховано у бюджеті на наступний? Що стосується військових, так. 10 тисяч гривень тепер мінімальна заробітна платня військового. Тих, хто знаходиться на фронті, від 21 тисячі гривень. Тобто фактично на 30% підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Щодо всіх інших, мінімальна заробітна плата виростає до 4173 гривень з нинішніх 3700. Тобто підвищення є, але воно не таке суттєве, як нам би того хотілося. До речі, про це підвищення мінімальної зарплати, пане Тарасе, зараз дуже багато політиків говорять про те, що мінімалку можна було підвищити і до 5, і до 6. Ми живемо напередодні виборів. Можуть і підвищити. Чи витримає це економіка на сьогоднішній день? І якщо ні, то коли буде готова? Це економіка не витримає, тому що в великій кількості регіонів немає бізнес, не може сплатити таку велику зарплату. Для Києва 6-7 тисяч – це невеликі гроші. А якщо це село, Західна Україна, там немає можливості сплачувати навіть таку зарплатню. І тому цей бізнес теж піде в тінь, і зрештою ми можемо отримати менше доходів, ніж ті, які отримуємо сьогодні. Зрозуміло. Дякую за цю розмову. Тарас Козак, Олексій Гончаренко відповідали на моє питання. Дякую. Ми продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі у програмі.
Невдоволені геть на вулиці. Хто розкручує новий політичний тренд із блокування міст та магістралей? І наскільки масштабним може стати це явище ближче до виборів? Стіни рідні і небезпечні. Досліджуємо якість роботи сучасних забудовників. На які ризики наражаються покупці квартир у новобудовах? Зелений змій на українських дорогах. Чому ні підвищення штрафів, ні посилення контролю не можуть побороти любов водіїв до оковитої? Соціологи з центру «Софія» оприлюднили сьогодні свіжі дані щодо електоральних симпатій українців. Давайте подивимось. Якщо говорити про загальну оцінку стану в країні, то соціологія демонструє невтішні для влади результати. Лише 15% опитаних вважають, що влада веде країну в правильному напрямку. І аж 77% не схвалюють курс держави. Переважна більшість опитаних не схвалює роботу Петра Порошенка на посаді президента України. Позитивно оцінюють діяльність Порошенка лише 15% опитаних. Якби президентські вибори відбулися цієї неділі, то найбільші шанси вийти до другого туру мали б два кандидата. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко з результатом 16,2% та засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко з результатом у 14,1%. Діючий президент Петро Порошенко на третьому місці в опитуванні з результатом у 8,2%. Цікаво, що результат більше 5% на президентських виборах, за даними соціологів, можуть набрати ще декілька кандидатів. Володимир Зеленський – 7,9%, Анатолій Гриценко – 7,2%, Святослав Вакарчук – 5,8% та Олег Ляшко – 5,4%. А от усі інші кандидати можуть набрати значно менше на рівні статистичної похибки. Андрій Садовий – трохи більше 3%, а от ще менше, наприклад, Євген Мураєв, Олександр Шевченко, Олександр Вілкул, Руслан Кошулинський та Вадим Новинський. До речі, лідерами парламентських перегонів можуть стати ті самі політичні сили, представники яких ведуть і у президентському рейтингу. «Батьківщина» набрала б 15,5%, а от опозиційна платформа «За життя» була б на другому місці з результатом у 14,4%. Третє місце БПП «Солідарність» – 7,1%. Четверте – партія «Слуга народу» – 6,9%. П'яте місце – партія «Громадянська позиція». Цю політсилу підтримують 5,6% опитаних. Долає бар'єру 5% і радикальна партія Олега Ляшка. Продовжуємо обговорення бюджетного процесу. Тепер з представником опозиції Юрій Бойко, гість «Подробиць тижня». Юрій Анатолійович, вас вітаю. Дякую, що завітали. Добрий вечір. Юрій Анатолійович, дивіться, якщо раніше коаліція ухвалювала бюджет за одну ніч, завжди це виправдовували тим, що рік закінчується, у новий рік ми не можемо увійти без бюджету, буде колапс, тому будемо працювати до ранку. Зараз листопад. Могли попрацювати якісно. Все обговорити. Чому ми знову побачили оце нічне шоу у Верховній Раді? І як ви взагалі оцінюєте оцей бюджетний процес цього року? Ну, ви знаєте, що вночі ж краще красти. І цей бюджет... Я не краду, я не знаю. Так, да, вони обікрали все населення країни. Я абсолютно свідомо і чітко це кажу, тому що я зараз покажу, що сталося у людей після прийняття цього бюджету, який штовхає людей до подальшої бідності. От чому... Навіть при першому читанні, коли зайшов тільки проект бюджету, ми були категорично проти. Я сказав, що ми ніколи за нього не проголосуємо. Я покажу перший слайд. Збільшення соціальних виплат на 5%, при тому, що навіть офіційний рівень інфляції 7,4%. Це означає де-факто, що інфляція і ціни з'їдять соціальні виплати. Де-факто будуть менше соціальні виплати. Далі. Субсидії на газ. Болюча тема. Болюча тема. Все суспільство сьогодні вимагає справедливих цін на газ, справедливих субсидій. У 2018 році 71 мільярд. У 2019 закладається в бюджет 55 мільярдів, при тому, що ціна газу зростає на 23% до 8 тисяч гривень. Тобто люди будуть змушені сплачувати більше грошей за комунальні послуги. А друга сторона, при всьому цьому, тому що людей практично роблять біднякам, жебраками, збільшуються виплати на силові структури. В першому читанні бюджет 15 мільярдів плюсом, причому це не армія, це прокуратура, суди, СБУ. А в другому читанні ще додали 3 мільярди. І я покажу просто, як веде себе уряд. От за 5 років, з 2013 до 2019, 19-го
в 6,5 разів збільшив уряд витрати на своє утримання, Кабінет міністрів. Покажіть мені, будь ласка, соціальну сферу, в якої за 5 років збільшилось фінансування в 6 разів. Немає. Тобто бюджет поліцейської держави з бідним населенням обідрали всіх, пенсіонерів, всі соціально незахищені верстви населення. Пенсіонерів, матері, діти, всі постраждали. При цьому, для того, щоб проштовхнути бюджет, виділили 4,9 мільярдів гривень на, скажімо, прямо на подкуп мажоритарників і груп, які голосували за цей бюджет. Це так звані місцеві програми інфраструктурного розвитку. Насправді це фінансування мажоритарників. Профінансували передвиборчу кампанію. Передвиборчу кампанію. Президент себе виділив 1 мільярд гривень на фінансування з власної президентської кампанії. Так що це таке? Зрозуміло, що це треба було робити вночі, щоб люди цього не побачили, і вони спокійно обідрали всю країну. Так сталося. І я вважаю, що всі ті, хто проголосував за бюджет бідності, який сьогодні вночі був прийнятий, всі вони є зрадниками на громадян України. Всі вони штовхають країну в бідність. Чи не забули про отримувачів субсидій? Просто перед прийняттям, перед другим читанням, всі політики від коаліції дружно і голосно кричали про те, що субсидії потрібно однозначно збільшувати. Виконали обіцянку чи ні? Я ж вам тільки що показав. Грошей, ні, я про те, що цих грошей вистачить чи ні? Тому що як у нас переглядають бюджет, ми бачимо по бюджету цього року. Його обіцяють переглянути ще, здається, з весни цього... Та, звичайно, не вистачить. Субсидій навіть в цьому році з цією ціною на газ не вистачило. І люди в різних регіонах, куди тільки не приїдеш, кажуть, що довже черги, штучні перепони, бюрократичні зачіпки. Все робиться для того, щоб людині не додати субсидій. І з урахуванням того, що збільшили ціни на газ, а зменшили ще субсидії, то цей прес буде тільки збільшуватись. І 40 мільярдів, які сьогодні населення заборгувало за газ, це не тому, що вони не хочуть сплачувати. Вони просто не можуть. Треба зменшувати тарифи, припинити цей тарифний геноцид. А вони роблять навпаки. Збільшують ціну на газ, збільшують комунальні тарифи і зменшують кількість субсидій в проєкті бюджету. Ну, сьогодні вже в бюджеті. Ще одне важливе дуже питання – це все ж таки пенсіонери. З грудня місяця, до речі, підвищується мінімальна пенсія аж на 2 долари. Ну, це просто смішно, погодьтеся. В уряді говорять, що просто немає ресурсів на це підвищення. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? Можна додаткові якісь ресурси вишукати? А ми показали ще перед першим читанням. Будь ласка, покажіть реальну інфляцію, вона буде 10%. Додаткові кошти отримає бюджет. Зменшить витрати на силовиків на 30 мільярдів. Тому що вони отримують і так кожен рік все більше і більше. Припинить корупційні схеми, такі як вивоз лісу або видобуток бурштину нелегальний. І все, ви отримуєте гроші на пенсіонерів, на всі соціальні виплати для людей, щоб вони почули, що вони потрібні для держави. А не для того, щоб будувати поліцейську державу з бідним населенням і сподіватись, що ця поліція їх захистить від власних громадян. Абсолютно дика і неприйнятна ситуація. Юрій Анатолійович, ну, зрозуміло, що головним мотиватором бюджету 2019 року був Міжнародний валютний фонд. Оцей бюджет, в тому вигляді, в якому він вийшов, він, ну, це сорозмірна плата за той кошторис, який ми отримали, це дійсно гарна плата за ті кілька мільярдів, які ми маємо отримати. Невже ми без них не виживемо? Точно? Я вважаю, що уряд повністю переплутав пріоритети. Замість того, щоб підтримувати реальний сектор економіки, і от взагалі от в риториці уряду, там, прем'єра, міністрів, я жодного разу не чув фразу взагалі про робочі місця, про те, що потрібно дати пільги підприємствам, щоб вирівняти торговельно-економічний баланс. Вся риторика – давайте зробимо це, тому що інакше нам не дадуть кредит. Тобто абсолютно перепутали пріоритети. Вони перетворились в уряд, який шукає по світу гроші, дайте ще, от у вас був попередній сюжет, давайте ще обкладемо податком заробітчан, а не займаються власною економікою. І вже 2,5 роки вони не з'являються в парламенті всупереч законодавству і не звітують, як вони розвивають економіку, як вони долають економічну кризу.
От все це зробило всю країну заручником. Такого уряду, який практично тільки просить кредити. Президента країни Порошенка, який піариться на речах, які несумісні з економікою і не мають нічого спільного з потребами людей. І вся ця сьогоднішня влада, вона потребує, як наймога, скорішої зміни. І тому ми об'єднали всі опозиційні сили, об'єдналися єдиний опозиційний фронт, опозиційна платформа «За життя», йде приєднання до нас. І от ця соціологія, яка показана вами, вона дійсно реальна, тому що люди хочуть об'єднання опозиціонерів, щоб зняти цю владу. Ми на цьому шляху. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання. Ну, а ми продовжимо. Привид протесту бродить Україною. Протестують зараз усі. За що тільки українці не боролися цієї осені, цілі міста повставали проти підвищення цін на проїзд. Страйкували шахтарі і транспортники. Погрожували протестами лікарі і вчителі. Звісно, не обійшлося і без анфантерібель української політики – євробляхерів. Їхні протести були найбільш масштабними, проте і найменш ефективними. Намагались заблокувати півкраїни, але змінити державних рішень не змогли. Чому та що це взагалі таке? Сезонне протестне загострення чи щось більше? Олена Зоріна продовжить тему. Україна в облозі євробляхерів. Бляха протесту охопили понад півсотні міст. Місцеві дороги. Мужики, давайте сюди. Основні траси і навіть кордон. Зараз тут постоїмо. Якщо не допоможе, поїдемо в Київ. Перекроємо повністю Київ кругову, щоб депутати не могли виїхати в свої загородні дома. Та результат – зіпсовані нерви сотень тисяч людей і кілометрові черги. А все тому, що євробляхери вимагають скасувати закон щодо розмитнення їхніх авто. Причому тут я, до того, що в них там євробляхи якісь. Я сутки проїхав, я хочу їхати домой, за 3 рубля покупати машини і хочуть на них їздити. От я, допустим, за ось цю машину заплатив государству прилічну суму денег. Перекриття доріг – це, так би мовити, новий тренд серед протестувальників. Заборгували зарплату, немає опалення або дошкуляють інші комунальні чи соціальні проблеми. Причини можуть бути абсолютно різні. Чому люди дедалі частіше виходять на проїжджу частину, аніж до державних будівель? Та чи завжди це дієво? Сміла, Тернопіль, Кривий Ріг, Чернігів, Київ – це хроніка подібних протестів за останні тижні. Протестні, оця активність, вона багато в чому пов'язана з виборами. Крім політичних бонусів, такий протест збільшує шанси досягти свого. Та все залежить від тактики демонстрантів. Перехід до нових типів протестів, пов'язаних з дорогами, в першу чергу, він безпосередньо пов'язаний з тим, що старі типи протесту перестали діяти. Тобто влада перестала звертати увагу на зібрання людей під будівлями. Тому протести почали переходити в більш, скажімо так, радикальніших засобів. А ще це загальносвітовий тренд. Приміром, схожі демонстрації, які вже охрестили протестом жовтих жилетів, відбуваються у Франції. Але Україна не Франція, кажуть експерти, та й протест євробляхерів не через ціни на пальне, а геть через інше. Дві вимоги. Забрати з формули обрахунку вік автомобіля, і тоді абсолютно всі будуть в однакових умовах. В обов'язковому порядку має бути вимога, щоб для ветеранів АТО, для інвалідів війни та інвалідів дитинства та багатодітних сімей, щоб ця вартість розмитнення була ще нижча. Тут питання в бізнесі і в кормушці корумпованих чиновників і тих людей, які я називаю євробляхобізнесменами, які організовували цей бізнес. Українців, які є власниками литовських фірм, які поставлять за певні гроші автомобіль на литовську реєстрацію. Купити та оформити бляху можна через інтернет, ба навіть більше – просто неба. Сірі схеми і шалені заробітки. Навряд чи хтось просто так захоче від цього відмовитися. 1,5 мільярда євро кожний рік опиняються в кишенях євробляхобізнесменів. Приїжджає караван 100 автівок, наприклад, на кордон.
Там уже чекають корумповані митники. Підвозять автобус, з якого виходить 100 білорусів або 100 молдаван. Кожен сідає в цю автівку, проїжджають кордон, оформляють. Ці 100 білорусів повертаються через кордон, знову сідають в автобус і їдять. Він більш ніж 20 років знає, що таке євробляхи. Сам їздить і іншим допомагає їх ремонтувати. Валерій – власник автомайстерні в Чернівцях. Автомобілі, які беремо ми, там люди приганяють, то вони вже потребують технічного оновлення. Тобто сходову поміняти, фільтра, масла. Автомобілі користуються попитом до 3-3,5 тисяч євро. Але демонстрантів євробляхарів Валерій не підтримує, бо, каже, люди самі не розуміють, чого протестують. Всі кричать, ми хочемо розмитнення. Їх штучно в Оман увели. Вони зараз створили організацію в Літві, це вчора мені стало відомо, яка називається Автоєвроліга. Автоєвроліга передбачає тим, що ти повинен зняти з тої фірми, на яку ти поставив, поставити на Автоєвролігу, це стоїть 500 євро. Лідери євробляхарів не приховують гроші, справді збирають. Це є членські взноси, це абсолютно нормальна процедура. 700 гривень на рік – це з кожного активіста. Це розходи, самі звичайні, на оренду, на світло, на бумагу. Внески внесками та протести євробляхарів, як і інших, хто перекриває дороги, не зовсім вплощують. Площині закону, бо за це в Україні передбачена кримінальна відповідальність від штрафу до 3 років тюрми. Тільки, на мій взгляд, буде возбуждено перше ж уголовне діло по факту перекриття дорог, я думаю, що буде заявлено велике кількість потерпівших. І ми з вами отримаємо не тільки уголовні діла, але в рамках цих уголовних діл ми можемо отримати огромне кількість ще й гражданських ісків. Тому що перекриття дороги – це нанесення ущерба конкретним підприємствам, в тому числі тим же самим автоперевозчикам, які не отримують прибуль. Та запобігти таким протестам заважають прогалини в законах. Аби провести подібну акцію, достатньо повідомити місцеву владу. А буде перекриття руху чи ні – це вже пікетувальники вирішують. Крім того, і самі вони хитрують, мовляв, нічого не перекриваємо, а лише по зебрі ходимо. Ці протестувальники, вони шукають такі, знаєте, шпаринки, щоб сказати, що те, що вони роблять, воно не підпадає під різні можливі санкції. Протести євробляхарів хоч і оголошувалися як безстрокові, на другий день припинилися. Демонстранти раптово змінили тактику. Чи то подіяли попередження поліції про затримання активістів, чи то порушені кримінальні справи злякали, чи то йдуть якісь кулуарні домовленості й торги. Можливо, тут не обійшлося без політики. І вже на новий протест євробляхари вийдуть під прапорами якоїсь політичної сили. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Маріанна Бурякова, Євген Камінський та Сергій Килимник. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Президент України сьогодні підписав закони, які легалізують автомобілі, що були ввезені з порушення митного та податкового законодавства. Петро Порошенко підкреслив, усі сплачені кошти підуть до пенсійного фонду на покриття його дефіциту та на індексацію пенсій. Вимагатиме президент регулярних фінансових звітів від фонду. Що означає така протестна хвиля, яку ми побачили цієї осені? Далі протести підуть на спад або навпаки, ще й на фоні виборів можуть стати популярним способом вирішення соціальних проблем. Давайте обговоримо це з Андрієм Іллєнком, народним депутатом, який, до речі, прийшов у парламентську політику саме з вуличної політики, а тому може знати, чого насправді очікувати. Пане Андрію, я вас вітаю. Скажіть, як ви оцінюєте протестні настрої у суспільстві сьогодні? Рівень наскільки високий і чи може бути іще вище? Безумовно, сьогодні достатньо високий рівень протестних настроїв. По-перше, причиною цього є відчуття несправедливості, тому що, на жаль, ми досі маємо величезні проблеми в країні з корупцією, і в тому числі в найвищих владних кабінетах. Ми не маємо сьогодні, попри всі розмови про судову систему і судову реформу, справедливого суду. І це безпосередньо відображається на настроях людей. Величезні проблеми з правоохоронною системою, яка не забезпечує порядку і справедливості. Водночас це все накладається на великі економічні проблеми, скруту, коли мільйони людей вимушені їх виїжджати за кордон в пошуках роботи. І багато людей в Україні сьогодні позбавлені можливості нормально просто жити і існувати. Відповідно, звичайно, протестні настрої дуже великі. З іншого боку, ми розуміємо, що влада, вона дуже тонко грає на об'єктивних теж страхах людей,
що в разі якогось чергового революційного загострення ситуація може стати взагалі некерованою і країна може просто може цього не пережити. Тому тут якби такий подвійний процес. З одного боку величезне незадоволення, з іншого боку певне побоювання, що може стати ще гірше. Але насправді я вважаю, що протест, коли він має конкретну мету, коли він має конкретні цілі, він завжди має рацію, тому що тільки таким чином можна захищати свої права і добиватися від того, щоб влада виконувала і Конституцію, і те, що вона обіцяла на виборах. Ну, і, до речі, люди це поки що бачать. От приведу вам приклад з проблеми з опаленням у Смілі. Їх же вдалося привернути увагу цим людям на загальнонаціональному рівні лише тому, що вони були небайдужі, так? Вони були готові повстати. От чи варто очікувати подібних випадків у інших містах? І особливо на фоні передвиборчої кампанії. Зараз об'єктивним невдоволенням людей можуть скористатися і політики, використовувати їх будуть. Безумовно, і ви дійсно навели дуже хороший приклад з приводу Сміли. Там люди заявили про свою позицію, і саме тому взагалі країна звернула увагу на цю ситуацію, і влада все-таки змушена була щось робити. Ви знаєте, от зараз навіть коли мова йде про, наприклад, резонансні кримінальні справи, то дуже часто тільки коли є тиск суспільства, хоч щось можна зрушити з місця в тих же судах. Щодо політики, безумовно, такі речі вони можуть бути, ну, і спробувати їх використати в політиці, але я думаю, що наші люди вже мають, в принципі, певний досвід, і в тому числі гіркий досвід, коли певні протести, вони з одного боку намагалися кимось бути монополізовані, а з іншого боку була така певна історія про те, що вони без політики, не ставлять політичні вимоги ніякі. І в результаті ці протести теж програвали, бо вони займалися тільки дуже вузьким питанням, яке цікавило там буквально невеликий відсоток людей. А для того, щоб щось добитися певного успіху, треба говорити ті речі, які будуть важливі для більшості. І тому тут це вже політика. Хочемо ми цього чи ні, як це називати, але це так є. Ну що ж, будемо сподіватися, що нашим людям вистачить мудрості, і вони будуть боротися за своє, а не ставатимуть маріонетками у чужих політичних іграх. Дякую вам за ці відповіді. Андрій Іллєнко був на зв'язку зі студією нашої програми. Зелений змій на українських дорогах. Чому ні підвищення штрафів, ні посилення контролю не можуть побороти любов водіїв до оковитої? Стіни рідні і небезпечні. Досліджуємо якість роботи сучасних забудовників. На які ризики наражаються покупці квартир у новобудовах? Велике англійське прання. Посилена перевірка активів. На чиї брудні гроші починає полювати Лондон? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Пацієнт швидше живий чи мертвий? Це риторичне питання стосується стану української науки. Про злидні наших учених говорять багато, от тільки ситуація не краще. Вже дійшло до того, що науковці змушені обирати. Або працювати в теплі, але без зарплати, або з зарплатою без опалення. І навіть у таких умовах вони на холодному та голодному ентузіазмі не втрачають наукової іскри і навіть роблять унікальні відкриття, які можуть приносити і славу, і гроші державі. Чому ж не приносять? Питав наш Ігор Левинок. Інститут фізики Національної академії наук України. Майже столітня історія, тисячі досліджень і 6 наукових відкриттів світового рівня. Нині тут працюють близько 300 учених. Це лабораторія радіаційних технологій. Молоді асистенти вимірюють міліграми речовини, працюють у верхньому одязі. Зверху – білі халати. В лабораторії увімкнений обігрівач і кондиціонер, адже в Інституті фізики Національної академії наук відсутнє опалення. І в ось таких умовах доводиться працювати нашим світилам науки. Ну, так, як розуміємо, що не все так просто. Намагаємося грітися ось електрикою. Через безгрошів'я науковців поставили перед вибором або опалення, або зарплата. Фізики обрали останнє.
фінансування, яке виділені Академії наук, не вистачає на зарплату, не то, що на якісь там прилади чи матеріали. Ми вимушені були всі добровільно піти на чотириденку замість п'ятиденки. Втім, навіть за такої скрути із судомими від холоду та на старезному радянському обладнанні наші вчені примудряються робити унікальні винаходи. Це один із них. Робоча назва – гідробинт. Матеріал, з яким рани та опіки на людському тілі загоюються вдвічі швидше. Наноструктурований гідрогель – це така трьохвимірна сітка, мочалка, розмір комірки, в якій менше одного мікрона. Тобто водичка проходить, рощі не проходять, а мікроби не пролазять. Матеріал з харчових полімерів, води та наночасток срібла. Діє ще й як антисептик. Такі гідропов'язки дуже б знадобилися нашим солдатам на фронті. Їх демонстрували навіть президенту. Та в аптечках бійців вони так і не з'явилися. Взяли координати, обіцяли зв'язатися, але так на тому все і закінчилося. Гідрогелевий матеріал створюють під дією радіаційного випромінення. Це можливе лише тут, у підземному бункері, з усіма елементами захисту. Коли ми це вимикаємо, всяка радіація щезає. В об'єктах опромінення залишкової радіації абсолютно ніякої не залишається. Гідробинт успішно пройшов випробування. В інституті готові налагодити серійне виробництво. Та на полицях аптек він з'явиться не скоро. Бо перед тим потрібно отримати купу дозволів. А ця процедура дорога і бідним науковцям не по кишені. Півмільйона, не менше. А це вже Суми, лабораторія кафедри харчових технологій Національного аграрного університету. Тут вчені розробили матеріал, який без перебільшення може врятувати людство від екокатастрофи. Замінник поліетилену та пластику в харчовій промисловості. Мене дуже вразив фільм, де було показано, як пластикові відходи попадають в океан і десь близько вже мільйони тонн цього пластику просто плавають на поверхні. Автор винаходу Дмитро Бідюк, кандидат технічних наук. Його розробка – це одноразовий посуд та харчові пакети, створені з полісахаридів і абсолютно безпечні. Матеріал розкладається за 20 днів і утворює добриво. Але це не все. Дмитро каже, його тару можна навіть з'їсти. А щоб була смачною, в матеріал додає концентрат малини чи полуниці. Коли експерти побачили вперше цю тару, вона їх дуже здивувала. Вони її нюхали, дивилися, пробували з неї пити. І всі питали, з чого ж вона вироблена. Молодому українському вченому посипалися пропозиції від світових компаній. Розробка Дмитра зацікавила виробників за кордоном, та він поки вагається. Обирає між грішми та патріотизмом. Звичайно, хотілося б спочатку наситити ринок внутрішній, тобто український, а потім вже пропонувати європейським виробникам. Але все рівно вони ж поїдуть від нас. Давайте порівняємо творця в науці і техніці з творцем із співаком, допустимо. Якщо його не хочуть слухати тут, він поїде співати туди. Професор Андрій Давиденко – засновник всеукраїнського учнівського турніру винахідників. Щороку близько сотні дітей представляють свої унікальні пристрої і отримують патенти. Турнір існує 20 років, тримається на ініціативі кількох людей. Я запропонував, що треба б щось зробити таке для дітей України. Члени журі, в основному це університетські люди Шевченківського університету, вони підтримали це. І так з'явився вже тоді, в 98-му році, перший всеукраїнський турнір. Це один із останніх таких турнірів – захист винаходу. Я представник команди «Енергія Скезі», і дана ігри на даному етапі буде виступати в ролі патента «Ведока» вопросу номер 16 «Велогенератор». Попри юний вік, учасники демонструють далеко не дитячі поробки. Це речі, які можна застосовувати і в побуті, і в господарстві, і навіть в промисловості. А це десятикласник. Пристрій, який сам піднімає воду за рахунок енергії сонця. Коли охолоджується, тиск понижується в цій коробці, вода засмоклюється з водойми. Коли піднімається тиск, сонце вийшло з-за хмари, тиск тут піднімається, назад клапан воду не пускає, а звідси тече вода. Професор не приховує, чимало талановитих учнів після школи їдуть за кордон. Бо в Україні нема умов для наукового розвитку. Нам потрібне щось на кшталт російського Сколково або ж американської Силіконової долини. Щоб вони могли себе реалізувати.
Розумієте? От я це бачу. Потрібна підтримка держави. Та наразі про це можна тільки мріяти, бо грошей на науку вже традиційно виділяють занадто мало. Не вистачає навіть на поточні витрати. Це залежить в цілому від економічного становища і того стану економіки, який є в країні. Позитив, однак, є. Окремим рядком в бюджеті передбачені кошти для новоствореного Національного фонду досліджень. 262 мільйони гривень. Сума відносно невелика, але все ж краще, ніж нуль. Як тільки вона буде створена, одразу ці кошти будуть передані Національному фонду досліджень як головному розпоряднику. Ігор Левино, Олег Невідомський, Василь Миновщиков, Ірина Орловська. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Володимир Гройсман сьогодні у Верховній Раді прокоментував процес об'єднання територіальних громад. Це одна з передумов того, щоб реформа децентралізації могла показати конкретні результати. Однак ще й досі в Україні є близько сотні районів, де не створено жодної об'єднаної тергромади. Прем'єр-міністр пообіцяв звільнити усіх районних керівників, які блокують процеси об'єднання. Базова позиція полягає в тому, щоб реформу проводити і створювати громади спроможні. І от процес самооб'єднання, який ми розпочали відповідно до концепції, яку затвердили 1 квітня 2014 року, якраз і полягає в тому, що ми маємо створити спроможні громади, наділити їх повноваженнями і забезпечити їх ресурсами. Є думка про те, що і експертне середовище говорить про те, що треба завершувати об'єднання, на новій основі проводити відповідні вибори, і таким чином всі українські громади стануть спроможними. Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід, але цей підхід треба робити дуже виважено з одного боку, з іншого якісними дискусіями. Світовий обвал нафтових цін. Біржі показують річний мінімум. Сорт Брент торгується на рівні нижче 60 доларів за барель. Це дуже мало, якщо порівнювати хоча б із цінами жовтня, коли за Брент давали більше 80 доларів. Тоді аналітики активно дискутували, наскільки ще нафта може подорожчати. Навіть про 100 доларів говорили, але тепер усе по-іншому. Нафта тягне вниз інші паливні ціни, зокрема й на бензин. Щоправда, на українських заправках суттєвого зниження непомітно. Проте, якщо глобальний спад триватиме, зберігати завищені ціни буде складно. До речі, в Росії вже підготували критичний сценарій, який передбачає здешевлення нафти до 35 доларів за барель. Причина банальна – перевиробництво. Сполучені Штати та Саудівська Аравія збільшують видобуток і не планують його обмежувати. Дональд Трамп вважає, чим дешевші нафта і паливо, тим краще для економіки. А от президент Франції вирішив інакше. Еммануель Макрон порахував, що подорожчання пального спонукатиме людей переходити на більш екологічні автомобілі. Проте французи настільки обурили, що країна опинилася на порозі бунту. Що там відбувається, чим усе закінчиться, давайте подивимось. Сотні тисяч людей, які йдуть вулицями, скандуючи свої вимоги. Паралізовані аеропорти і залізниці, масовий страйк перевізників або Париж завалений непотребом, бо сміттярі відмовляються працювати. Протести у Франції – явище вже звичне, хоч і завжди яскраве. Це частина тамтешньої соціально-політичної культури. От і зараз українцям радять поки що до Франції не їхати, бо мандрівка може вийти непередбачуваною, адже там жовті жилети. Кевін – звичайний водій із міста Кале. Він одягає світловідбивний жилет, який завжди лежить у машині. І разом із кількома друзями готується об'їжджати сусідів, аби попередити, що завтра дороги в Кале заблокують. До речі, це Кевін – натхненник масового протесту. Саме він і створив у Фейсбуці спільноту «Жовті жилети», бо ціна на пальне Кевіну здавалася зависокою. Раніше я багато подорожував Францією, бо любив це. Але відколи ціна на пальне зросла, я подорожую набагато менше. Дешевше просто сидіти вдома і дивитися телевізор. І вже наступного дня, 17 листопада, протести охопили Кале і ще 2000 міст. 300 тисяч французів у жовтих жилетах блокували найбільші автостради Франції. Усе через стрімке, за французькими мірками, подорожчання пального. За останній рік бензин додав у ціні 15%, а дизель – 23%. Стою тут із 7-ї ранку. Я підтримую цей рух, бо нам уже все це остогидло. Я не отримую ніякої допомоги, я бачу ціни на пальне, а податки ростуть. Разом із водіями на вулиці вийшли і державні працівники, і чиновники, і підприємці, і навіть пенсіонери. Був би привід, а невдоволені у Франції знайдуться, кажуть, Еммануель Макрон добряче закрутив гайки.
Президент нас не чує. Ми хочемо сказати йому, щоб він знизив усі податки. Ми, звичайні працівники, не можемо нормально існувати і доживаємо до кінця місяця. Це дуже прикро. Він сказав, що буде дбати про пенсіонерів і не чіпатиме пенсій, але не дотримав слова. Я прийшла сюди сьогодні, бо не живу, а виживаю. Я представниця середнього класу, як і мій чоловік, і це дуже важко. Ми не можемо прогодувати дітей за нашу зарплату. У Франції занадто багато податків. Тому я закликаю Еммануеля Макрона переглянути свою політику і те, як він керує країною. А в Парижі жовті жилети вийшли аж до Єлисейського палацу, вимагали відставки Макрона. І навіть спробували прорватися до резиденції. Поліція застосувала сльозогінний газ. За тиждень протести зменшилися, але не вщухли. Люди цілодобово чергують біля власноруч зведених барикад і розводять багаття, щоб зігрітися. Жовті жилети заблокували 3 паливні сховища Франції. Загалом за час демонстрацій постраждали понад 500 людей. І, звісно, серед них багато поліцейських. Ми не можемо більше терпіти расистські, ксенофобські, антисемітські та гомофобні інциденти. А вони дійсно відбувалися і були зафільмовані. Безпека на першому місці. Французьку владу протести заскочили зненацька. Зазвичай людей на вулиці виводять профспілки. Та цього разу люди організувалися самі через інтернет. Попри розмах акції, влада довго опиралася. Та вчора ввечері Еммануель Макрон пообіцяв піти на поступки. Оголосить їх наступного тижня. А жовті жилети тим часом готують нову акцію. Завтра до Ейфелевої вежі мають з'їхатися протестувальники з усієї Франції. Віталія Кушмарук, подробиці тижня, телеканал Інтер. Міністр зовнішніх справ України Павло Клімкін анонсував зустріч у нормандському форматі. Відбудеться вона наступного тижня в Берліні. Головна тема для перемовин – розгортання миротворчої місії на Донбасі. Рівень зустрічі – політичні директори МЗС. Тим часом про спокій на Донбасі поки годі і мріяти. Там не припиняється війна. Щоправда, ворог подекуди став стріляти менш активно. Хоча атак не припиняє ні вдень, ні вночі. Що відбувається на передовій, розповість наш військовий кореспондент Ірина Баглай. Прилетіло теж, вон кусок стінки вивалило більше. Серед руйнувань, здається, вже неможливо розгледіти нові. Та цього разу бойовики стріляли серед білого дня, коли хлопці займалися побутовими справами. Камера, походу, стоїть, і от вони дивляться, коли ми йдемо. Тим більше, так як зараз сніг випав, дорожки всі видно. Тобто там, де ми ходимо, все натоптано. Заряд на РПГ прилетів. Поряд із бліндажем бійці знайшли ось такий боєприпас. Тандемний, розрахований на ураження захищених цілей. Для танків. Здесь идет кусок обычный, но пробивной, такая игла. Вот, идет игла, вот, а после иглы идет этот 105-й калибр. Вот, сам 105-й калибр, пробивная часть, оно пробивает. Вот, а остальной сам вот, детонирующий заряд, он уже детонирует, как добивает. То есть это как на танк. На танке есть активная броня, то есть и пассивная. То есть оно рассчитано на то, чтобы просто сбить пассивную броню, допустим, и уже дойти до активной. Такі подвійні снаряди найманці отримують від своїх кураторів із Росії. На ньому добре збереглося маркування. Новенький. Термобарический, от ТБГ термобарический. От 7В. Щоб посилити вбивчу силу боєприпаса, бойовики заливають усередину займисту суміш. Мета – випалити все у приміщенні. Беруть, заливають серебрянкою там, мішають з бензином, щоб роблять напал, щоб нанести більше уражень. Постріли з гранатометів, кулеметні черги майже на всіх ділянках фронту. Тактика бойовиків – заскочити бійців зненацька або витягнути на приціл снайпера. Чітко в войницю попав. Это же пуля? Да. Вот так разорвало? Так, конечно, 12,7. Цього разу бійцю на спостережному посту пощастило. Він саме присів, коли куля влетіла в бійницю. Під Донецьком піхотинці знайшли спосіб, як вгамувати ворожих стрільців. Вони звели доти на нульовому рубежі. Тільки якщо дуже сильно прицільний вогонь, то буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що... Ну, оружие как бы перекрывает его. Та облаштувати укріплення в замерзлі, як камінь землі, дедалі важче. На постах суворе правило – грітись лише вдень, бо вночі можна демаскувати позицію. Это у нас типа буржуйчка. Ну, да. Та ну как, цим кирпичами обложили, все. Так і греємося. Піхотинці визнають, вогонь ворог відкриває все-таки менше. Можливо, тому що наші вояки підійшли впритул до окопів противника. Бояться. Дистанція маленька. Ну, це моє мнення. Їм, щоб артилерії, допустим, стріляти, їм треба своїх відвести.
А от бойовики від пострілів у відповідь традиційно ховаються за спинами мирних жителів. Нам добре видно, як на вулиці вони обладнали свої укріплення. А вогневі точки, каже Влад, поставили просто в городах. У них окопи в основному, да, це в огороді, або десь в полі возле зданий. Или прям, могут прямо под здание прокопать. Я уверен на 100%, что люди против того, что там копают окопы. Но что вы скажете человеку, который с оружием? Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Нарешті цього тижня були вирішені деякі кадрові питання в уряді. Зокрема, затверджена на посаді міністра фінансів Оксана Маркарова. Вона виконувала обов'язки міністра ще з червня, коли у відставку відправили Олександра Данилюка. Створюється і нове міністерство у справах ветеранів. Його очолила Ірина Фріс, депутат з фракції блоку Петра Порошенка. Пішов у відставку міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Він давно збирався повернутися у бізнес і просто чекав на рішення більше року. Цікаво, що подання на призначення Уляни Супрун міністром охорони здоров'я не було. Супрун залишається єдиним членом уряду із сумнівним статусом виконувачки обов'язків, причому тривається вже більше 2 років. Ну, до речі, не дуже то й швидко буде просуватися організація роботи Міністерства ветеранів. Поки оптимістичний сценарій запрацювати у червні. Про це заявила сама Ірина Фріс одразу після призначення. Але вже зараз можна говорити про те, а що саме може змінити створення міністерства замість держслужби. Це питання ми поставили міністрову і ось яку відповідь отримали. Перше, з чого ми будемо розпочинати, це створення державного реєстру ветеранів, який дасть можливість в прозорій, нормальній, об'єктивній ситуації надавати всі необхідні пільги для ветеранів, які будуть зареєстровані в цю систему. На жаль, зараз, станом на сьогодні, єдиної системи, яка була б обліковою для ветеранів, не існує. І це потрібно прибрати. Крім того, ми впевнені в тому, з командою впевнені в тому, що будемо наполягати на перегляді пільг, які сьогодні встановлені, адже певний обсяг пільг, який зафіксований, не використовується ветеранами, і навіть самі ветерани говорять про те, що його потрібно цей перелік переглянути, оновити, тому що він має бути актуалізованим з огляду на потреби ветеранів сьогодні. Окрім державного реєстру ветеранів, який ми маємо започаткувати і створити, це одне із пріоритетних завдань. Також ми хочемо створити онлайн-платформу, так звану «Є-ветеран», до якої будуть кріпитися додаткові мобільні додатки з огляду на те, щоб кожен ветеран в режимі реального часу мав можливість використовувати сервіси та інформаційні послуги, які буде надавати Міністерство ветеранів, це через цю базову платформу. Всі пільги, які зафіксовані зараз, ми будемо обговорювати в публічному форматі з ветеранами, з фахівцями, з Міністерством соціальної політики для того, щоб вони були актуалізовані. Сполучені Штати погрожують повністю закрити кордони з Мексикою. І хоча зараз в Америці святкують День подяки, настрій у Дональда Трампа такий, що очікувати можна всього чого завгодно, навіть бойових дій. Усе через навалу мігрантів. Що відбувається на кордоні зараз, розкаже Дмитро Анопченко. Їх тут кілька тисяч, озброєних до зубів і з наказом відкривати вогонь на ураження. Завдання – не допустити прориву американського кордону. Накази надходять безпосередньо від Трампа. Один з них – триматися до Різдва. Солдатів навіть на День подяки додому не відпустили. На тих ділянках, де США і Мексику розділяють металеві бар'єри, служба ще доволі спокійна. Достатньо патрульних кораблів і кінних патрулів. Вони перехоплюють одинаків, які ризикнуть перебратися через кордон вплав або сушею. А ось там, де Дональд Трамп звести свою стіну так і не встиг, все значно складніше. Тут будь-якої хвилини можливий штурм. Військові розмотують вздовж рубежа кілометри колючого дроту. Ми ці бар'єри будуємо і для власної охорони, щоб прикордонники могли зосередити увагу на мостах та утримувати потік мігрантів, якщо раптом вони будуть прориватися. А що це реально, ні в кого не викликає сумнівів. Масштаб проблеми зрозуміли, якщо подивитися на все згори. Це величезний табір біженців. Намети, тенти, саморобні халабуди. Десятки тисяч людей із Сальвадору, Гватемали, Гондурасу. Учасники кількох голодних маршів, які тікають від злиднів і хочуть якнайшвидше потрапити в омріяні Штати.
Ми робитимемо все, аби тільки перейти кордон, і нехай хоч хтось спробує нам стати на заваді. Це що, жарт, що Трамп намагається нас зупинити? Всі під Богом ходимо. Упевнений, що ми всі перетнемо межу. Це реакція на останні розпорядження Дональда Трампа. Президент заявив про готовність повністю закрити кордони з Мексикою. Всі до єдиного пропускні пункти. Якщо так станеться, що ми втратимо контроль за ситуацією, або якщо люди постраждають, ми закриємо в'їзд в Україну доти, доки все знову не налагодиться. Ця ситуація для Трампа і випробування, і подарунок водночас. Якби караванів мігрантів не було, їх варто було би вигадати. Адже все це демонструє, мовляв, а президент був правий, коли попереджав про небезпеку міграції. У містечку Ларедо, штат Техас. За республіканців не так багато вже і людей голосували, бо його економіка повністю залежить від торгівлі з Мексикою. Але тепер людей більше непокоїть перспектива жити поруч із таборами біженців. Тепер ми розуміємо, що федеральна влада повинна захищати кордон, адже ми беззахисні, бо живемо біля кордону і щодня з цим стикаємося. Мер знає, про що говорить. Адже за американськими законами варто комусь опинитися в США і попросити притулку, як його потім не вигнати, бо після офіційної відмови люди подають до суду і процес роками тягнеться. За цей час багато що може трапитися. Тому, як і всі, я переберуся до США незаконно. Якщо законно пускати не хочуть, нас не зупинити. Розуміючи це, Трамп і видав розпорядження, за яким більшість нелегальних мігрантів позбавляють права просити притулку. Та рішення президента заблокував суд. Тож адміністрація може відповісти лише посиленням кордону. І з одного боку збільшується кількість охочих прорвати рубіж, з іншого підтягується підкріплення. Та безкінечно ця гра тривати не може. У мексиканської влади, яка забезпечує тисячі мігрантів продовольством, закінчуються гроші. Ми ще 10 днів протримаємося, максимум. У Мехіко були готові пропустити каравани мігрантів транзитом, та не очікували, що тисячі людей зависнуть на їхній території. Серед них є і ті, хто тікає від переслідувань на батьківщині, або мисливці за соцвиплатами, які відверто заявляють, навіщо вдома працювати за копійки, якщо в Штатах задарма можна отримати допомогу. Мексиканці спробували влаштувати мігрантів на тимчасову роботу. Ми запропонували від 7 до 10 тисяч тимчасових робочих місць, як у промисловості, так і у сфері обслуговування в цьому і найближчих містах. От тільки охочих знайшлось небагато. Більшість прагнуть потрапити в Штати. Моя мета аж ніяк не Тіхуана. Мене інші можливості цікавлять. Я тут тимчасово. І ситуація ускладнюється з кожним днем. Мігрантів стає дедалі більше, Штати посилюють оборону, а Мексика вичерпує ресурс. І що буде далі, поки ніхто не розуміє. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Верховна Рада за ініціативою Петра Порошенка почала закріплення в Конституції курсу нашої держави на інтеграцію в Євросоюз та НАТО. Перше рішення для цього проголосували у четвер. Нагадаю, президент подав відповідний законопроект ще у вересні. Цього тижня Конституційний суд визнав його відповідність основному закону. І от тепер почалася процедура законодавчого закріплення. Глибоко переконаний, що будь-ми членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилося вдертися на Донбас. І зауважу нарешті, що агресію проти України Кремль розв'язав саме тоді, коли режим Януковича проголосив нашу позаблоковість. І вже сьогодні ця тема знайшла продовження на зустрічі президентів України та Словаччини. Петро Порошенко подякував Андрію Кістці за підтримку Словаччиною євроатлантичного курсу України. Для Словаччини Україна – це не лише гарний сусід. У нас свої відносини, торгівля, але в першу чергу Україна – це наш друг. Завдання Словаччини як доброго сусіда – акцентувати на тому, що ми в Європейському Союзі, в НАТО, ми всі чекаємо, що Україна буде частиною об'єднаної Європи. Прощавай, Британія! Така думка тепер псує настрій багатіїв. Ну, тих з них, хто не може показати легальне походження своїх статків. Британці вже почали перевіряти підозрілі активи і можуть відібрати все до останнього фунта. Як це працює, знає Світлана Чернецька.
Це один із найфешенебельніших районів Лондона – Белгравія. Раніше він був знаменитий тим, що у цих елегантних будинках з колонами 19 століття жили багато поколінь британської еліти. Тепер його знають як рай для заможних іноземців. Приміром, ось ця площа нещодавно отримала нову неофіційну назву. Завдяки багатіям із колишніх радянських республік її прозвали Красною площею. За оцінками активістів, кожен десятий будинок у центрі Лондона – це власність анонімної офшорної компанії, без прямого зв'язку зі справжнім господарем. Загалом таких будинків понад 36 тисяч. І всі вони куплені за брудні гроші кримінальників або злодійкуватих чиновників. За приблизними підрахунками, йдеться майже про 6 мільярдів доларів. Тривалий час Лондон був магнітом для брудних грошей, бо це глобальний фінансовий центр, а найкраще місце схованки незаконних активів – велика кількість законних фінансових потоків. Крім того, це країна, яка поважає право власності, і тут діє верховенство закону. Але все змінилося. Лондон вирішив відбілити свою добряче заплямовану репутацію. Нова зброя проти корупціонерів – накази про непояснені статки. Тепер товстосумам доведеться доповісти, за які гроші змогли купити розкішний пентхаус у Кенсінгтоні чи вікторіанський маєток у Кентербері. Уряд зробив реальні кроки для боротьби з кримінальними фінансами. Незалежно від того, хто є шахраєм і звідки він, незважаючи на національність, ми будемо переслідувати їх та їхні гроші. Підозру в Національного кримінального агентства може викликати навіть шопінг у лондонських бутиках. Під розслідування потрапляють покупки чи майно на суму від 50 тисяч фунтів. Перша і показова справа – історія Заміри Хаджиєвої. Це дружина колишнього голови Міжнародного банку Азербайджану. Його на батьківщині засудили за розтрату та шахрайство. А Хаджиєва привернула увагу британських правоохоронців своїми закупами в одному з найдорожчих універмагів Лондона. Гарроц для багатьох як музей. Ціни тут просто захмарні. А Хаджиєва у ньому навіть молоко купувала. У Гарроці вона залишила 16 мільйонів фунтів. У власності жінки – квартира в середмісті, гольф-клуб і навіть літак. Але тепер вона має переконати суд, що гроші на це добро заробила чесною працею. Це дуже небезпечно для росіян, українців та східних європейців, адже за останні роки ми бачили, що їм дуже важко пояснити походження своїх статків. Запровадження цих наказів уже налякало тих, хто володіє нерухомістю в Британії, а ті, хто збирався купувати будинок, тепер двічі подумають. І лондонський ринок нерухомості вже відчув страх товстосумів. Попит на вишукані лофти в Челсі та Найтсбріджі помітно впав. Бо за наказом про непояснені статки багатії підпадають під дію презумпції винуватості. Тобто їм треба самим довести свою фінансову чесність. Ми також застосовуємо наказ про замороження активів, аби впевнитися, що нерухомість не продадуть за час розслідування чи не перекажуть гроші невідомо куди. Адже ми маємо справу з людьми з дуже великими кишенями і можливостями. Втім, щойно ця практика запрацювала. В інтернеті з'явилися десятки оголошень із пропозиціями допомогти. Юристи обіцяють захистити багатіїв. Одна із таких правничих компаній погодилася на зустріч зі мною. Адвокат Анна Брадшоу каже, бачить кілька причин, за якими можна оскаржувати накази про непояснені статки. Почнемо із закріпленого в конвенції права людини на недоторканність житла. Воно порушується. Далі інша підстава набагато серйозніша. Це презумпція винуватості. Тут порушується ще одне фундаментальне право кожного – вважатися невинним, доки вину не буде доведено судом. Також у юристки викликає питання відбір тих, проти кого застосують накази. Тут уже можна говорити про дискримінацію. Тобто очевидно, що із вправними адвокатами багатії зможуть вийти сухими з води. Це тому, що схема має недоліки, а не тому, що її перехитрять чи зманіпулюють хитрими юридичними стратегіями. Справа мільйонерки Хаджиєвої саме має стати перевіркою системи. Її досі розглядають у високому суді Лондона. Жінка найняла цілу армію адвокатів, утім поки все йде за планом прокурорів. Якщо цю справу доведуть до кінця, можна говорити про дієвість наказів про непояснені статки. І тоді механізм запрацює наповну. Національне кримінальне агентство, це аналог американського ФБР, вже підготувало списки наступних жертв. І серед них є й українці.
Із 4 мільярдів фунтів, які ми визначили як сумнівні статки в Лондоні, 500 мільйонів – це активи, якими володіють українці. Серед них і ті багаті українці, які потрапили під міжнародні санкції. Прізвища потенційних підозрюваних не називають, щоб не сполохати. Та це насамперед стосується політиків із малими зарплатами і непомірно великими апетитами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці тижня, британське бюро телеканалу «Інтер». Нарешті стало відомо, коли запрацює багатостраждальне державне бюро розслідувань. Саме цей орган, нагадаю, має забрати слідство у прокуратури і забезпечити цим незалежність досудового розслідування. Вже наступного тижня, у вівторок, майже 300 слідчих ДБР повинні скласти присягу і зможуть почати перші кримінальні провадження. Слідчі департаменти вже сформовані у центральному апараті бюро та в територіальних підрозділах. Проте у ДБР і досі зберігається та ж проблема, що і в НАБУ. Справді, незалежну оперативну роботу бюро проводити не зможе. І для цього доведеться залучати оперативні підрозділи СБУ та МВС. Купівля житла у новобудові нагадує рулетку. Якщо не пощастить, разом із квартирою отримаєте бонус – купу проблем і потенційних небезпек. І останнім часом жертв забудовників дедалі більше. Будинки нелегали, яких і на паперах не існує. Або висотки з непід'єднаними комунікаціями чи з тарифами за електрику, як на промислових підприємствах. А що приховане під штукатуркою, то це взагалі не знає ніхто. Забудовник замість нормальних матеріалів використовує дешеві та неякісні. Собі в прибуток, а мешканцям – на шкоду. Про жадібність та безвідповідальність, які наражають на небезпеку, Євгенія Коваленко. Українські міста ростуть угору. Будинки на 20 і більше поверхів. Нова архітектурна реальність і нова висотна небезпека. Купуйте нормальну квартиру. Зовнішньо, а через 2-3 роки, от там через 5 починаються проблеми. Кілька місяців тому один із престижних кварталів у столичному середмісті. Клуби диму здіймаються над елітною багатоповерхівкою. Спалахнули будматеріали. Будинок ще не ввели в експлуатацію, тож ніхто не постраждав. А це рятувальники гасять ще одну пожежу в іще одній київській новобудові. Палає покрівля. Ще одна масштабна пожежа минулого тижня. Зайнялися кабелі в новому будинку. Рятувальники евакуювали півсотні мешканців. Десятьох витягали з вогню. Кожен житловий будинок збудований в місті Києві з порушенням державних будівельних норм. Тож чому замість комфортного життя в новобудові ми отримуємо купу проблем? І як недобросовісні забудовники економлять на нашій безпеці? Придбати апартаменти з гарним краєвидом та ще й за помірну ціну – мрія чи не кожного українця. А коли є попит, то й висотки ростуть, як гриби після дощу. От тільки купівля фактично гра в лотерею, бо якість тримається часто лише на слові. Якщо ви чайничок закипітіть, то можна оказатися совершенно без електричества в усьому домі. Ольга купила квартиру в цьому будинку. На перший погляд, усе стильно та по-європейськи. Радості жінки не було меж, допоки тут не оселилася. У нас не вистачає мощності підстанції, якій підключений дім. І, ну, відключається електричество, відключається у нас електроплита, у нас електричний обогрів. І у нас на електричній каналізації. І так щодня, бо будинок не підключений до центральних комунікацій. Буває, мешканці по півдоби залишаються поза цивілізацією. А на ремонти щомісяця змушені витрачати тисячі з власних кишень. Застройщик взяв, ну, вибрав таку позицію. Тобто він построїв дім, ви створили ОСББ, далі ваші проблеми. Та незважаючи на очевидні мінуси, ціни за квадратний метр чималі. Приміром, Ольга за свою однокімнатну віддала 50 тисяч доларів. Гроші вкладала ще в будівництво. За документами все було в нормі. Нам показали таку декларацію про готовність до експлуатації об'єкта. Не довіряти цьому документу ми не могли. Ну как, как? Государственные органы выдают. Застройщик дал какие-то документы, на основании этих документов ему выдали эту декларацию, а проверять никто не проверял. І в результаті ніхто ні за що не відповідає. Мешканці вже написали купу листів чиновникам, та поки що безрезультатно. А тим часом забудовник зводить ще одну секцію, а це додаткові навантаження на комунікації, які вже не витримують. Ось тут у нас каналізація, ви бачите, підключений отаким чином насос в ямі. І
всі стоки йдуть туди і вже в міську каналізацію подаються насосом. Такий великий будинок не може таким маленьким насосом обслуговуватися. І навіть кабель, бачите, як прокладено, просто висить з під'їзди, все. І така каналізація просто під вікнами людей. А через ці пагорби та рови пожежна машина просто не зможе під'їхати до будинку. Дом утеплен пінополістиролом, як ви знаєте, дуже швидко згорається. Мешканці бояться, чи не зекономив забудовник ще на чомусь, бо дуже часто замість дорогих матеріалів використовують найдешевші, неякісні, а відтак небезпечні. Замість мінеральної вати можуть покласти пінопласт. Замість нормальних водопровідних труб поставив шовні труби, які через 5 років просто в сито перетворилися. А різниця майже вдвічі на метрі тої ж труби. Та ж проводка. Да? Можна взяти нормальний кабель, який йде за вимогами, а можна взяти дешеву китайську підробку. Тому експерти радять перевіряти документи на будівельні матеріали. Та проблема в тому, що з цього року такі сертифікати вже не є обов'язковими. Відтак залишається сподіватися на чесність забудовника. Але навіть якщо вам покажуть той сертифікат, ви ж не перевірите, що там лежить арматури саме стільки, скільки потрібно. Що там глибина залегання тих свай або фундаментів відповідає до вимог. Архітектор Віктор Глеба каже, державні будівельні норми так чи інакше порушують усі будівельні компанії. Порушення в історичному центрі, висотність. Щільність забудови – це житловий будинок. Тут немає ні дитячих майданчиків, ні майданчиків благоустрою, ні відпочинку, нічого. Відстань між адміністративними будинками порушена. Соціальної інфраструктури немає. В деякі вікна не потрапляє сонячне світло. У Європі за такі речі в забудовника вже давно б забрали ліцензію. А в нас очевидні порушення – мало незвична річ. Чому так відбувається? Ми хотіли запитати в тих, хто за це відповідає – у Державної архітектурно-будівельної інспекції. Та на цьому тижні часу для нас чиновники не знайшли. Яким чином так стало, що головні інспектори будівельного нагляду, гібуни так звані, ставлять підписи і печатки на дозволах, але при цьому вони не перевіряють або прикривають в корупційний спосіб всі ті порушення. Бабло за квадратний метр беруть при видачі дозволу, при видачі містобудівних умов і обмежень. А в результаті купівля квартири в новобудові – це така собі лотерея. Придбав безпечне житло, вважай, виграв. А натрапив на економного забудовника – твої проблеми. Як у мешканців ось цієї столичної висотки. Будинок періодично горить через неякісну обшивку. У нас вигорів пінопласт, ми його поміняли. За свій рахунок нам це ніхто не компенсував. Я сам особисто возив ці бумажки, фотографії в пожарну службу до цих пузатих дядьок, яким абсолютно немає ніякого діла. Цей будинок уже став таким собі палаючим символом забудовницької жадібності та чиновницької безвідповідальності. Євгенія Коваленко, Оксана Малашенкова, Сергій Килимник та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Що робити людям, які стали жертвами недобросовісних будівельників? Та на що звертати увагу, в першу чергу, купуючи квартиру, щоб уникнути подібних проблем? Давайте поговоримо про це з відомим адвокатом Михайлом Іляшевим. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Михайло, я вас вітаю. Пане Михайло, дивіться, часто буває, що люди дізнаються про всі негаразди з будинком вже після того, як придбають квартиру. Тому в мене перше і, мабуть, найголовніше питання до вас. На що саме треба звертати увагу перед купівлею? Ну, щоб не стати жертвою недобросовісних забудовників. І чи реально дізнатись всю правду про об'єкт нерухомості ще до, власне, правочину? На жаль, сьогоднішнє регулювання побудовано таким чином, що фактично людина не зможе отримати всі документи, які необхідні для того, щоб прийняти рішення про купівлю тієї чи іншої нерухомості. Люди не є фахівцями, і держава займає позицію на сьогоднішній день, що це є проблема людини працювати з забудовником і перевіряти документи. Пересічний громадянин, він не знає, як виглядають документи, які він повинен отримати в забудовника. Отже, фактично, єдина порада, яка є на сьогоднішній день, це звертати увагу лише на репутацію забудовника, тобто в кого ти купуєш ту чи іншу квартиру. А ми своїм клієнтам взагалі, як правило, рекомендуємо не займатися придбанням квартир на стадії там котловану чи початку будівництва. Тому що фактично це є не купівля квартири, а це є інвестиція
інвестиційна діяльність – це розпорядження грошами під те, що ти майбутнього розраховуєш отримати прибуток. Якщо ти купуєш квартиру, то ти повинен купувати квартиру, сплатити гроші, отримати квартиру відразу. Добре, якщо вже людина, інша ситуація, да, давайте її розберемо. Якщо людина потрапила вже у цю пастку і купила квартиру от в такому будинку, який за документами навіть не будинок, власне. Що робити в такому випадку? Як вплинути на владу чи на забудовника, ну, щоб вирішити хоча б основні проблеми там з електрикою, каналізацією, іти до суду, чи є ще якісь методи? Ну, існує два варіанти і дві категорії проблем. З одного боку, це може бути просто, що будинок не відповідає якимось рекламним брошурам, які малювали забудовники, давали людям, вони дивилися і приймали рішення, але в яких немає ніякої конкретики. А інша проблема – це коли людей свідомо вводили в оману відносно дозвільних документів, відносно землі, на якій побудований будинок. І фактично, що замість того, щоб людина купувала квартиру в багатоквартирному будинку, за документами це навіть там приватний будинок, просто у нього 15 поверхів. Тобто, якщо мова йде про те, що людину вводили в оману, то їй треба звертатися до правоохоронних органів, оскільки сама вона не впорається захистити і не зможе захистити свої інтереси в судах, якщо в неї там, скажімо, однокімнатна квартира. Це дорого, це довго, людині треба жити. А якщо звертатися до правоохоронних органів, і таких людей буде там десятки з одного будинку, то можливо щось якось зможе ці люди розхитати ситуацію. Ну, давайте чи про це, вони давайте про це щось долучити. Якось більш детальніше. Наскільки реально притягнути їх інтерес? Наскільки реально притягнути до відповідальності забудовників? От вони залишили людей сам на сам з такими проблемами. Напродавали квартир, приховали правду про будинок, про порушення закону. Що потрібно зробити у відповідь, щоб добитися оцієї відповідальності? Ну, якщо звертатися до суду, то можна звертатися з позовом, але це довго. Я б радив би в такій ситуації звертатися до правоохоронних органів з заявою про те, щоб відносно цих людей сталося шахрайство, що в них видурили гроші і обманули, насправді продали не нормальну квартиру, яку вони хотіли купити, а просто виманили в них гроші. Дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Михайло Іляшев, напевно, найвідоміший та найуспішніший український адвокат. Багатостраждальна Сміла повертається до життя. Нагадаю, опалення в місті запрацювало лише після того, як мешканці мало не повстали. В ситуацію втрутився президент. Але навіть після цього залишалося питання про газовий борг Сміли. Місто отримало тепло, незважаючи на цей багатомільйонну заборгованість. І деякі політики лякали людей. Мовляв, доведеться платити за спожите тепло більше, щоб розрахуватися. Петро Порошенко гарантував, що цього не буде. Демагогія і популісти сіють чутки, нібито сміляни мають платити якусь підвищену ціну на газ. Наголошую абсолютно відповідально. Це брехня. Цього не планувалося, цього не буде. І це також буде знаходитись, Олександр Іванович, на моєму особистому контролю. Тариф буде, тариф є і буде залишатися таким, як в Україні. По всій Україні, точніше. І ще одне моє доручення. Прослідкуйте, будь ласка, щоб за той період, коли люди сиділи без опалення, людям не нараховувалися тарифи. Люди не мають і не будуть платити за послуги, які їм не надавалися. Це подробиці тижня ми продовжуємо. Великий переполох в Інтерполі. Спочатку президент організації опинився під арештом за корупцію, а потім до цього додався ще й гучний політичний скандал. Держави всерйоз обговорювали навіть зупинку членства в Інтерполі. Як вдалося владнати конфлікт, давайте подивимося.
Інтерпол знову з головою. Цього тижня у спекотних Еміратах після не менш спекотних суперечок обрали нового очільника Кім Чен Янга. Загалом президента Інтерполу обирають раз на 4 роки. Та в жовтні колишній керівник Мен Хун Вей сам став фігурантом кримінального скандалу. Це була історія гідна детективного сюжету. Президента пошукової міжнародної організації шукав мало не весь світ, бо він безслідно зник. Зрештою знайшовся на батьківщині в Китаї. Там Хун Вея звинуватили в корупції. Тож зненацька обезголовленому Інтерполу знадобився новий очільник. Кандидатів було двоє – Кім Чен Янг із Південної Кореї та Олександр Прокопчук із Росії. Такий спаринг одразу набув політичного підґрунтя. Ще до голосування низка держав, зокрема Україна, пригрозили виходом із організації, якщо росіянин стане біля керма. Захід був одноголосно проти Прокопчука, а в Сполучених Штатах сенатори навіть просили втрутитися Трампа. Мовляв, Кремль буде використовувати Інтерпол як засіб політичного тиску і переслідування опонентів. Тож, зрештою, із великим відривом переміг кореєць Кім Чен Янг. Утім, президент Інтерполу багато в чому посада символічна. Реальна влада у генерального секретаря. Цей пост обіймає німець Юрген Шток. І знову держава посилює відповідальність для тих, хто сідає за кермо під градусом. Цього разу штрафи збільшили в 10 разів. Взагалі депутати внесли в кримінальне законодавство суттєву новацію. Проголосували за поділ усіх правопорушень на злочини та проступки. І ось, наприклад, за п'яне водіння тепер каратимуть в кримінальному порядку, а не в адміністративному. Якщо б ці нові норми запрацювали вже сьогодні, за нетверезе кермування довелося б сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень та позбутися прав на 3 роки. І це, якщо піймають уперше. Якщо повторно, штраф міг би сягнути більше 50 тисяч гривень, плюс позбавлення прав на кілька років. І це лише за водіння, тобто без ДТП. Якщо ж нетверезий водій спровокує аварію, тоді тюрма. Проте нові штрафи не запрацюють ані цього року, ані наступного. Прогнозують, що з 2020-го, бо потрібні ще й нові підзаконні акти. Та й насправді велике питання, чи вистачить штрафів, аби привчити людей до тверезості. Феруза Бегматова шукала відповідь. 10 сімей щодоби втрачають своїх рідних через ДТП. Смертність на українських дорогах – одна з найвищих у Європі. І кожна цифра – це чиїсь син, дочка чи брат. Мого брата збив п'яний водитель. Це Світлана. Її брата збив експрацівник поліції в січні 2017-го. За 2 тижні хлопець помер, так і не опритомнівши. Йому було лише 19. Тому не хотів ще розповідатися. Прошу вибачення. У тому, що водій був на підпитку, впевнені свідки. Та слідству це встановити не вдалося. Адже поліцейські забули відправити водія на медекспертизу. А після суду взагалі відпустило додому, амністували. Оскільки, повторюся, він має на отриманні малолітню дитину, який не виконується, 18 років. Загалом саме п'яні аварії – одні з найбільш резонансних і цинічних. Лише за останній рік смертельних ДТП під градусом сталося більше сотні. Збільшені штрафи водіїв не зупиняють, бо невідворотності покарання немає. Втекти, відкрутитися або відкупитися – реалії правосуддя по-українськи. Хоча покарання за водіння у стані алкогольного сп'яніння – одне з найбільш суворих у всьому світі. А в деяких країнах карають навіть пасажирів, які дозволили людині на підпитку сісти за кермо. Світлана й досі не розуміє, чому того січневого дня ніхто не зупинив нетверезого водія. Чи готові наші люди брати на себе відповідальність? Свій опит, ну я в це не вірю. Ну, дуже багато равнодушия. Чи принцип «моя хата з краю» все-таки сильніший за сумління? На ваше здоров'я! Цей п'яний, якщо б чоловік, абсолютно тверезий актор Сергій. Звідти, ви не підскажете, там можу виїхати? Він влаштовує перехожим тест на адекватність. На машині вийде? Получиться, хорошо. Люди люб'язно підказують п'яному, як виїхати. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Ой. О. Ніхто не квапиться його зупинити. За Сергієм перехожі спостерігають із цікавістю. Так само, як потім уже вдома будуть дивитися новини про загиблих людей із вини п'яного водія. З єдиною відмінністю, без усмішки, як зараз. Тихо, тихо. Всім хорошого настроєння!
Та ми з Світланою не полишаємо сподівань спонукати людей до адекватних дій. Може, поліцію викликати? Ну, він реально не збирається їхати? Чи може, кому жити не доїло, то можна йти їхати? Ну, так. Да. Нарешті до Сергія рішуче прямує чоловік. За рулем не поїдеш? Ні, ну як це не поїду? Чекай, поїду, поїду. Ні, спокійно, спокійно. Давай тобі машинку зараз виземо, ми тебе відвеземо там. Куди? То чоловік не відступав і так і не пустив Сергія за кермо. Єдиний із поміж десятка інших. Що, я просто тебе прошу. Ну так, а ключ ти мені дай. Та сама локація, автобусна зупинка та мізансцена дещо інша. І глядачі змінилися. Неподалік чуємо знайомий брязкіт. Тільки людей, що там таке прям стоять. А може кого-то підвести? На Петровичку я їду, ні? І людей це не лякає, лише забавляє. Ото не треба говорити, що я не предлагав. Окей? Сідати з таким водієм не хоче ніхто. Інстинкт самозбереження тут спрацьовує. А от відповідальність за інших прокинулася лише в цієї пані. Може покинути вас? Дайте ключі, я наберу вашу жінку. Давайте, наберайте жінку. Жінка переходить до рішучих дій. У мене немає жінки. Нема, маму набирайте. Так маму теж ні. А де поділи? Ну що ж ви смієтеся? Давайте не балуйте. Та жінка Сергія не відпускає. Я вас не випущу. А що відбувається? Ну, я вас відсюди не випущу. А що, чи мою машину вгнати? Ні, я вас украду зараз. Не треба мені красти, я в порядку. І поки вони сперечаються, на допомогу приходить чоловік. І діє без зайвих мовлянь. А ви що, міліція? Йдемте, та ні, я не міліція, йдемте зі мною сходу. Результати експерименту неоднозначні. Хоча Світлана і вдячна кільком людям, які все ж таки не залишилися байдужими. А ви дивилися, що у кого-то где-то что-то ёкнуло? У Нацполіції нарешті обіцяють запровадити нормальну систему контролю на дорогах. Депутати вкотре підвищують штрафи. Востаннє цього тижня за повторне керування у стані алкогольного сп'яніння запровадили покарання 51 тисячу гривень. Щоправда, запрацює ця норма лише з 2020-го. Та все це напівзаходи на тлі майже тотальної безвідповідальності. Де одні з легкістю сідають за кермо під градусом, з мовчазної згоди інших. Феруза Бегматова, Ірина Орловська, Даніїл Снісар, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Завтра в Україні день пам'яті жертв голодоморів. Люди по всій країні запалять свічки, щоб згадати тих, хто загинув через вбивчу політику радянської тоталітарної влади. Точних оцінок, скільки саме українців померло у 20 столітті від штучного голоду, немає. Але однозначно це мільйони. Мільйони тих, хто загинув. І мільйони тих, хто не народився. Це були подробиці тижня. Ми побачимось з вами вже наступної п'ятниці.